Шановні колеги, перше, що ми почули від пана Миколи, полягає в тому, що іноземні медіа не мають реєструватися на території України. Я в цьому пункті не погоджуюся з колегою. Питання в тому, що я відповідаю в Національній раді за блок моніторингу всіх медіа, в тому числі і іноземних, які приходять, отримують або не отримують дозволи Національної ради на мовлення в Україні. Ми зафіксували, і вже фіксуємо багато років таку ситуацію, коли російський бізнес, російські медіа отримують ліцензії на території Європейського Союзу і намагаються потрапити на український ринок під виглядом німецького, іспанського, латвійського телеканалу. Мова трансляції є російською. Фільми радянські або російські, або іноземні, але озвучені. А таких багато спроб було? Дуже багато. Ну, щоб наші телеглядачі розуміли в кількісному вимірі. Ну, я можу сказати, що кожного року подається більше 20 таких телеканалів. В Україні, так? Вони намагаються потрапити на ринок України. Це при тому, що я багато разів в цій студії повторював, що ми якраз обмежили ретрансляцію 80 російських телеканалів в Україні, і тепер російські медіа намагаються потрапити в Україну під виглядом європейських медіа. Тому я за те, щоб у нас була процедура, яка б дозволяла б нам створити певний фільтр для всіх іноземних медіа, для того, щоб ми могли бачити, хто це насправді. До відомих іноземних медіа, американських, британських, французьких, нема питань, тому що ми всі їх знаємо. Але коли приходять там певні телеканали, які мають американську назву, але при цьому транслюють російський контент, звичайно, для нас це важливо. Це історія, яка потребує детального вивчення.